мене звуть Аня, я з Херсонщини, Олешки. Ми приїхали сюди десь у квітні, в Ужгород. Ми попали в окупацію в перші ж дні. Десь, пам'ятаю, до обіду це вже були обстріли дуже гучні. І нас там Антонівський міст знаходиться, який всі зараз вже знають, всі чули. От, і було дуже гучно, було дуже страшно. Але, в принципі, дякувати Богу, що таких великих обстрілів, як у Харкові, Маріуполі, ми не застали. Я дуже переживала за ці міста, дуже переживала за тих людей, які там. Вся Херсонщина спостерігала в новинах, і ми всі там гортаємо цілими днями, що відбувається. Зараз моніторимо. От тоді більше у нас проблема була такого гуманітарного характеру. Ну, по-перше, що якби страх тих окупантів, ми вже всі побачили після Бучі, що вони роблять з людьми, і як вони, що вони творять там, які жахіття. От, і страшно було за дітей. І, можливо, ми і надалі би лишалися в тому місті, але більше був такий страх, що наші діти можуть пережити те саме. І десь у квітні ми вже вирішили вибиратися звідти. І велика колона їхала, і йшли вже перший шлях, у нас закрився через Станіслав і Олександрівку, і ми поїхали через Снігурівку. То був єдиний такий на той момент шлях. А зараз вже я дивлюся, що набагато складніше, і там під Васильівкою великі колони стоять днями, а може і більше навіть, і в важких умовах, і з дітками, і так далі, їх не пропускають, там грузнуть вони у багнюці. Дуже, дуже страшно. Я дивлюсь, що люди продовжують виїжджати із тих місць. Тим більше, що зараз от спілкуюся зі своєю подругою, яка у Херсоні ще перебуває, вона в мікрорайоні Шуменському. То вона кожен день мені моніторить, що зараз у них, і що сьогодні зранку там обстріли всюди, якось люди там це все переживають, от варяться у тому котлі, який назрів. Я буду дуже молитися і сподіватися, що хлопцям все вдасться. Ми лишилися в нашій школі Олешківській, будемо навчатися дистанційно. Дуже вдячні всім людям, які допомагають. Люди з великим серцем. Вони допомагають всюди, і людям, і захисникам. І хочеться побажати нашим хлопцям, які там на передовій зараз, які зараз в таких важких боях, в таких важких умовах, нелюдських просто, у самому пеклі перебувають, щоб вони поверталися додому живими-здоровими. Ми дуже їх любимо, дуже їм вдячні, і перемога буде за нами.